Такої детонації Росія ще не переживала. Потужний вибух стався уранці в Московській області. Щось розірвалося на підприємстві у Сергієвому Посаді. Грюкнуло так, що опісля місто накрила хмара з диму, схожа на велетенський гриб. Є постраждалі та попередньо вже знайшли винного. Всі деталі інциденту дізнаєтеся просто зараз на каналі «Сейчас». Отже, 9 серпня близько 11 ранку телеграм-канали почали масово рясніти повідомленнями про сильний грім у Підмосков'ї. Очевидці ділилися кадрами масштабного горіння у місті Сергіїв Посад. Це за майже 70 кілометрів від російської столиці. Як виявилось, епіцентром грандіозного вибуху став Загорський оптико-механічний завод. На камери потрапив і сам момент вибуху. Не можу ним не поділитися з вами. Місцеві кажуть, що за 2 кілометри від епіцентру вибуху в квартирах сильно затряслася стеля. Молодика, який стояв біля вікна в цей момент, вибух тимчасово навіть оглушив. І про це він написав в соцмережах. Згодом же очевидці показали і відео безпосередньо із місця події. Співробітники заводу кажуть, що вибуховою хвилею відкинуло навіть тих, хто був у сусідніх цехах. Як оговтувались від шоку, дивимося перші хвилини після бабаху. Это пи***ц. Это просто пи***ц. Уебало весь завод, б***ь. Я в***. Прикиньте, нас на сварке откинуло просто, б***. Это просто пи***. А ця зйомка велася самовидцями зсередини будівлі, розташованої поруч із місцем детонації. Видно, що всі вікна після вибуху в розбиті, а весь офіс засипаний уламками скла. На заводі вже оголошено повну евакуацію, туди виїхав і губернатор Підмосков'я Андрій Воробйов. За даними місцевої влади, внаслідок вибуху постраждали 43 людини, шестеро в реанімації, у них опіки та черепно-мозкова травма. Ще 22 особи доставлено до відділення травматології, в інших – осколкові ушкодження середньої тяжкості. Під завалами, кажуть місцеві верхівки, можуть перебувати 5 людей. Тим часом низка російських пабліків повідомляє, що причиною вибуху могла бути атака БПЛА. Однак версія з атакою безпілотника на Сергіїв Посад не знайшла свого підтвердження. Про це повідомила старший помічник керівника головного слідчого управління слідчого комітету РФ у Московській області Ольга Врадій. Слідчі продовжують працювати на місці вибуху і дізнаватися про причини події. Ну а тепер більш детально про саме підприємство. Цей самий Загорський оптико-механічний завод, судячи з інформації на його сайті, займається розробкою та виробництвом широкого спектру приладів. У переліку продукції – офтальмологічне обладнання, біноклі, лор-обладнання та дефібрилятори. Телеграм-канали, зокрема Меш та Шот, інформують, що у небо здійнявся саме склад феєрверків та піротехніки компанії «Піророс». Ця фірма орендує приміщення на території заводу. Відомо, що після вибуху вже доставлено на допит гендиректора цієї компанії Сергія Чанкаєва. Йому і належить ангар, де сталася надзвичайна подія. За даними спільноти 112, Чанкаєв зараз перебуває у слідчому комітеті. Гендиректору поки не висунуто обвинувачення, і він перебуває без будь-якого статусу. Ну, як думаєте ви, на кого ж, зрештою, росіяни повісять всю провину? Напишіть свою думку в коментарях під цим випуском. Не забудьте поставити свою вподобайку та підписатися на YouTube-канал «Сейчас». А нову порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. В неправомірно анексованому Криму повідомляють про потужний вибух. Знову на півострові «Що-то происходить». А що з цього приводу кажуть місцеві колаборанти? Пропоную дізнатися просто зараз на каналі «Сейчас». Отже, місцеві пабліки тимчасово окупованого російськими бойовиками Криму пишуть, що в місті Джанкой було чутно гучний вибух. Цей населений пункт, зазначу, розташований на півночі півострова. Також повідомляють про приліт
і в Октябрському. Між цими двома локаціями майже 40 кілометрів. Також бабахи чули і в Старому Криму, повідомляють у пабліках. Однак, все під контролем. Про це запевняє радник так званого глави Криму, якого незаконно призначили у Кремлі, Олег Крючков. Пише він у своєму телеграм-каналі наступне, зацитую. Звуки вибухів, які чути у Джанкої, це утилізація боєприпасів у селі Вільне. Ситуація під контролем спеціальних служб, довіряємо лише офіційним джерелам, ворог продовжує інформаційні вкиди. А звуки вибухів у Октябрському, за версією путінського псевдочиновника, знову ж таки, нібито утилізація боєприпасів. Ситуація під контролем спеціальних служб, ще раз наголошує колаборант. Однак, цікаве спостереження. Сьогодні ж телеграм-канал «Кримський вєтер» повідомляв, російський ешелон із пальним та іншими військовими вантажами пройшов через Нижньогірський у бік Джанкоя. Таку інформацію спільноті надав підписник, який і став очевидцем товарних потягів, які проїжджали повз. Що ж, дивний збіг, та й годі. Цікаво, а як би російські окупанти пояснили цілу серію хлопків на Запоріжжі? Про те, що щось лупануло по загарбниках на півдні, сповістив мер Мелітополя Іван Федоров. Місцеві мешканці повідомляють про щонайменше 7 вибухів. Пригоду для Росармії влаштували на півдні тимчасово окупованого Більмаку, пише Федоров. Міський голова навіть підкинув місцевим прихвостням Путіна готову версію того, що відбувається. Окупанти, схоже, дуже невдало покорили. Як вам така версія? До слова, колаборанти цю подію ніяк не прокоментували. Так, місцевий зрадник Владимир Рогов, якого загарбники призначили представником так званого Головної ради військово-цивільної адміністрації, у своїх соцмережах мовчить як риба. Тож, я чекаю на вас у коментарях просто під цим роликом. Не забувайте ставити свої вподобайки. Ми дуже сподіваємося, що наші випуски вам все ж таки подобаються. Якщо хочете бачити більше, то підписуйтесь на YouTube-канал «Сейчас», натискайте на дзвіночок, таким чином будете отримувати від нас сповіщення і вже точно нічого важливого не пропустите.